пожалуйста, встаньте. Пусть говорит, это правда. И с той стороны украинцы, и с этой. И мегафон у тебя хреновый. Ребята! Мы идем до нашей спинной перемоги. Слава Украине! Друзі, давайте дамо можливість швидкій допомозі приїхати. Це ж люди. Ми так же само воюємо. Політики, вони нас услышали. І ті, друзі, услышали. Просто понимать, должен быть закон. Если закона нема, будет анархия. Анархия – это плохо для всех. Нельзя анархия, ребята. Нельзя. Поймите, если вы сейчас едете, провокаторы пойдут, спровоцируют. Он на сцене стоит, он провоцирует. Если он спровоцирует, если мы пойдем в атаку, вы друг друга, вы женщин подаете. Подаете женщин своих. Ребята, не надо войны. Потом, ребята, это холодная война продолжается. Третья мировая война. Это Третья мировая война, друг. Третья мировая война идет. Они нас услышали, я тебе крест даю. Они уже нас услышали. Я благодарен за то, что вы вышли. Мы не должны, мы это тоже пацаны. Это тоже люди. Украина едина! Украина едина, ребят! Не ведитесь на провокации! Не ведись на провокации! Не ведись! Иначе за 41-й ответ! Ну так, що ми тут бачимо? Бреста гуляє реально як по Хрещатику, такі собі стоять, нічого не бояться. А я визираю за щита внутрішніх військ і показую вам те, що відбувається. Показую вам на підлозі такі лежать штуки. Це патрони 12-го калібру. Що не було, я його знаю, але ми на той пресі, щоб показувати. А от, можете знову? Ну, покажіть. Зніміть. А що це? А це кров. Чоловічська кров. А це красне. А вдруг кров? Ну, бачите, на війні всі засоби гарні. А ружьо у вас таке пінкольне? А ні, 12-й калібр. А це ж ви тоді ружьо цих патронів. А можна знати, чим вони стріляють? Картечі. Картечі? Понятно. Можна знати. Так, ну що у нас? Щойно ми побачили, що між протестувальниками і внутрішніми військами є така смуга землі десь метрів 7. І преса знаходиться прямо посеред цього протистояння. І ми на власні очі побачили, що такої одностайності в лавах немає міліції. Навіть це був Беркут. На ньому написано «Міліція», а на рукаві написано «Беркут». І коли оцей чолов'яга з рупором підійшов і почав кричати, що тут закривав міліціонер, а цей міліціонер, він його обірвав різко і сказав, що це фарба. І дійсно, тому що насправді я була поруч, я схопилася рукою за те, що названо людською кров'ю. І
паліва була неизбежним. З одного боку, а з іншого боку, з такого тону, який мені все сказав, я розумію, що ці хлопці не є такими абсолютно щасливими з того, що вони тут знаходяться. І не є одностайними лави з боку Маніського парку. Я бачу, там на нейтральній полосі таке гарне дерево, от мені б на нього залізти, я б все б змогла показати. Але зараз мені принесуть новий акумулятор, і я, можливо, з цим акумулятором, або мені ще й хлопця привели, щоб він мене підходив на це дерево. І це було б ідеально, я була б посередині, між лавами, і все б вам показувала. Але почекаємо. Бачите, я хотіла вам показати, не нав'язувала цього хлопця з Беркуту в такому поламаному шоломі. Ось він там стоїть. Є люди з поламаними шоломами. Ось він проходить такий правозахисник або кривоохоронець, як кажуть в Одесі, де на форумі Євромайдані ми дізналися, що існує така нова формація, як жидобандерівці. І що вам скажу, багато цікавого стається останнім часом. І тут теж гарне дерево.